Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з заступником начальника головного управління Нацполіції в Сумській області Володимиром Бабичем. Мої вітання, Володимире Григоровичу. Вітання. Говорити сьогодні ми будемо про шахрайство. Ну, по-перше, я так розумію, тема обрана не випадково, бо такий вид злочинів набув поширення. Так. Скажіть, будь ласка, чи є статистика, скільки людей на Сумщині постраждали від дій шахраїв, ну, приміром, за рік? Звісно, є статистика. Ну, перше, чому саме про шахрайство потрібно проговорити? Якщо сказати загальними цифрами, то злочинність в Сумській області, можна сказати, що вона впала і майже на 25% знизилася. Знизилися дещо і шахрайство на 7%. Але їхня от питома вага, маса в загальній структурі злочинності області десь дорівнює наркозлочинності. От питання, що важливіше, шахрайство чи наркозлочинність? На одних вагах, на терезах, лежать ці два злочини, види злочинів. Проте наркозлочини розкриваються в переважній більшості випадків, навіть наближається до розкриття майже 100%. Тоді як такий вид злочину, як шахрайство, практично тяжко дається для розкривання. В Україні середній відсоток розкриття шахрайств 11%, 11 соточками. В нашій області більше 30%, але це не показник, як для потерпілих. Ще чому про шахрайство? Тому що вони наносять значний матеріальний ущерб для потерпілих. В цьому році вже 1 700 000 гривень потерпілі віддали тим чи іншим способом, але шахраям. Минулого року за весь рік більше 2 800 000. Але і це не може бути таким серйозним аргументом, оскільки, ну, знову таки, в структурі злочинності користування насильницької спрямованості злочинів превалюють, і більше 50% крадіжок тільки в структурі злочинності, і там також збиток значний. Але відшкодування збитків, завданих злочином виду шахрайство, ну, можна сказати, найнижче. Ми відшкодували тільки 208 тисяч із 1 700 000. А чому так? Неможливо їх відшкодувати? Злочин, ще раз говорю, тяжкий для розкриття. Тяжкий географією. Ми будемо говорити про те, що шахраї знаходяться або в місцях позбавлення волі, а статки в них приблизно дорівнюють нулю. Відшкодувати, навіть розкривши, нічим. Перекрити збитки нічим. І знаходяться на територіях, неконтрольованих українською державою, на територіях окупованих, дзвонять звідти. Таких випадків чимало. В такий спосіб, ну і інші чинники, не дають змогу відшкодувати збитки. І сам статок людини-шахрая, він не дозволяє, особливості законодавства, не дозволяє акумулювати такі кошти, щоб їх забрати в дохід держави чи в дохід, врешті-решт, потерпілого. Ну, і все ж таки, скільки людей за минулий рік у нас постраждало? Суму ви вже назвали більше 684 особи постраждало від шахраїв в Сумській області у цьому році за 10 місяців. Найбільше по територіям – це місто Суми. 264 особи – це майже 40% обласний центр. І 15% – це 107 осіб території Конотопа і Конотопського району. Решта району менше. А ви впевнені, що це всі? Що це, чи лише ті люди, які звернулися із заявою до поліції? Ні, не впевнен, звісно, оскільки існує латентна злочинність, не всі особи звернулись, не всі позаявляли. Я так рахую, ви вірно кажете, що це не кінцева цифра наслідку діяльності шахраїв. Володимир Горич, а чи аналізували, чому саме такий вид злочинів все ж таки він набуває популярності? Це пов'язано, можливо, з загальним зубожінням людей, чи чому? Чи просто люди якісь більш довірливі стали? Ну, вичерпного переліку чинників ніхто не виписував. Взагалі, чому більше стали люди, злочинці, вдаватися до цього виду злочинів? Це легкий заробіток. Легкий заробіток, як би кажучи, не встаючи з свого в лапках робочого місця, через телефон. Набуло дуже поширені стали види шахрайства, так би мовити, безконтактні, тобто через телефон. Це і торгівля неіснуючим товаром або тим товаром, який неякісний, таке інше. Це і через банківські термінали, через банківські карти. Це інші телефонні шахрайства. Це і виграші автомобілів, проте можна навести приклади сьогодні. Взагалі, третина всіх шахрайств
із 684, угу, третина скоєна через мережу інтернет. А шоста частина – це коли шахраї представлялися працівниками банківських установ, угу, і через банківські карти, термінали заволодювали коштами. До речі, 5% громадян, злочинів цього виду є злочином, де представлялись працівником поліції. І люди цьому вірили, і виносили кошти посередникам. 32 випадки конкретно. Так що, це людина приходила, показувала посвідчення? Ні, чи чому? Це також телефонні шахрайства, коли дзвонять переважно літнім людям, переважно людям, які самотні, і знову ж таки, переважно в нічний час доби, але це не догма. Коли дзвонять і кажуть, що ваш син, донька, онук більше попав в дорожньо-транспортну пригоду, що потрібно компенсувати зараз, інакше вашого онука, сина, доньку посадять в тюрму. І людина вірить. Навіть був ось такий випадок нещодавно, коли літня людина, мама загиблого в автоаварії сина, повелась на те, що її син, загиблий, на секундочку, потрапив до ДТП і віддала кошти. Загиблий син. І повірила. А які найбільші суми люди віддавали шахраям? Буквально нещодавно $1000 та ця ж сама особа та 8000 гривень. Це суми від 35 тисяч гривень до 62 тисяч гривень. На прикладі, в жовтні місяці, ось переді мною, по телефону, те, що я назвав, 1000 і 8000 гривень. 23 жовтня під приводом отримання призу з магазину «Елдорадо» група осіб заявила про те, що у вас є приз – 27 тисяч гривень. В жовтні, вибачте, 3 листопада 30-річна молода особа отримала смс-повідомлення, що виграла автомобіль, позбавилася 31 тисячі гривень. Тобто суми значні. Цей 1 700 000 – це достатньо значні кошти. Це не по 300 гривень, не по 500 гривень, це декілька тисяч гривень щоразу. Скажіть, будь ласка, а в принципі, от ви назвали декілька видів, я так собі прописала. Банківські картки, телефонні дзвінки, рахунки підприємств, шахрайство віч-навіч, коли приходять безпосередньо до людини додому. Хто найчастіше страждає від дій шахраїв? Найчастіше це пенсіонери, люди похилого віку? Літні люди, самітні люди, ну, як я вже сказав, близько 40% – це територія обласного центру, а взагалі окремо слід зупинитися і на сільській місцевості, де переживають самітні літні люди. Там інший вид шахрайства в основному превалює – це такі контактні, коли віч-навіч особа, злочинець і потерпіле спілкується між собою. Це під приводом соціальних працівників, під приводом обміну грошей, кажуть, що купюри застарілі, ось вам нові, таким чином заволодівають коштами. Це і продажа банального меду, молока, це закупівля пуха, пера, це все стосується сільської місцевості. Навіть попросити попити води. І тому там, ну, є такі рекомендації. Коли ви вже впустили незнайомця до оселі, то не спускайте з нього очей. Ось тільки попивши води, ви позбавитеся певної суми коштів. І таке в основному так і відбувається. Володимир Григорович, яку профілактичну роботу сьогодні проводять правоохоронці, представники Нацполіції, аби от таких випадків було менше? Ви вже сказали, що кількість зменшилася, да, відсоток шахрайства, але все ж таки вони є. Вони є, вони навіть не настільки зменшилися, щоб заявляти про це слово, що вони зменшилися. Вони практично дорівнюють. 7% ні на що не впливають. Поліції, і не тільки поліції, правоохоронної системи держави, області проводяться заходи. Ну, що зроблено? В місті Суми розміщено 4 бігборди, це 6 на 3 метри, які би і треба почитати, і там вказані рекомендації, як поводити себе, щоб не стати жертвою шахрая. Ми роздрукували і роздали населенню більше 20 тисяч, ну, наскільки ми володіємо часом службовим, щоб це робити. Більше 20 тисяч пам'яток, вони зі мною, можу їх продемонструвати, як не стати жертвою шахрая, і операції під умовною назвою «Чужий в селі» силами дільничих інспекторів, інспекторів превенції, інших служб. Ми проводимо зустрічі на рівні громад, територіальних, об'єднаних територіальних громад, сільських, селищних рад,
силами тільки головного управління апарату, управління превентивної діяльності, проведено зустрічі в 30 населених пунктах, а взагалі більше 300 населених пунктів ми охопили зустрічами. Але регулярно проводимо роботу з головами, міськими головами, сільськими, селищними головами, щоб вони проводили в свою чергу роботу з тої категорії, з тої верстви населення, яка найбільш підвержена цьому виду злочинів, посяганням. В такий спосіб досягли трошки зниження, але про це ніяк говорити не слід. Якщо можна, покажіть, будь ласка, ви говорите, інформаційні листівки, на яких чітко зрозуміло взагалі, що треба робити. Отакі листівочки населення Сумщини. Мало можливість бачити. Тут є рекомендації, будьте уважними, чужі в селі. Така операція проводилася три чи поспіль за рік. Аналогічного змісту, менш кольорова. Але з інформацією. Але з той же насиченою інформацією, як не стати жертвою шахрая, викладено тезисно, зрозуміло, для літніх людей. І так, щоб була і наочно зображено, що таке телефонний шахрай, крупним шрифтом, для того, щоб наші бабусі, дідусі, літні, одинокі, читали їх, розносили по домівкам. От ви говорите, що не лише літні люди, а й молоді люди ведуться на такі, скажімо, шахрайські дії. Все ж таки, чи є якісь загальні поради, як уникнути впливу таких злочинців? Звісно, потрібно бути обачливим, перш за все. Порад може бути багато. Основні з них – не соромитись перевіряти інформацію, з якою ви стикаєтесь. Це інформація про товар, який вам пропонують в мережі інтернет. За передоплату, так? Так, Сумської поліції, міста Суми, розкриті багатоепізодні справи. От 42 шахрайства, 20-річна сумчанка займалася шахрайством, 42 епізоди шахрайств скоїла через мережу OLX шляхом продажу взуття, взуття, якого не існувало. Таким способом вона заробила собі 35 тисяч гривень. 22-річний житель цього ж міста Суми на протязі початку року також під приводом продажу автомобілів 15 епізодів злочинної діяльності заволодів 62 тисячами гривень. Звісно, він дзвонив не бабусям і не дідусям під приводом продажі автомобілів. Він дзвонив людям, в котрих є кошти, людям взагалі молодим, можна припустити. Потрібно пам'ятати, що із рекомендацій, жодного обміну грошей в державі без дозволу чи без оголошення Національним банком не існує і вже не існувало декілька десятків років. Я вже говорив, повторюся те, що не пускати в домівку сторонніх осіб, а якщо вже там, що стосується більше сільської місцевості, зайшли, чи і міста, де соціальні працівники, це і газові служби, пенсійний фонд, інші, Сумиобленерго, то не спускати очей з цих людей. Перевіряти документи, перш за все, у будь-яких випадках. І при куплі-продажі, і при тому, коли приходять соціальні працівники, перевіряти документи. А мабуть, в операціях з банківськими картками все ж таки не поспішати? З банківськими картками потрібно пам'ятати, що жодна банківська установа, вона не буде перевіряти ваші CV-коди, це цифра багатозначна на звороті картки. Вона не стане довідуватися змісту СМС, які вам надходять для проведення цієї операції. Взагалі, банківська операція буде проходити через термінал-банкомат або в відділенні банку, вас туди викличуть. І жодним чином не потрібно розголошувати дані, індивідуальні дані, персональні, конфіденційні дані банківських карт. І це єдиний спосіб захисту. Ще чому ми говоримо про шахрайство як за окремий вид злочину, тому що його можна запобігти, бувши обачливими. До речі, ви ж говорите, ви проводите профілактичну роботу, а є якісь результативність? Приклади того, як, наприклад, люди зуміли попередити працівників поліції і вдалося якось запобігти шахрайству? Слід сказати, що інформація надходить, але вона надходить запізно. І слід визнати те, що ми не встигаємо за злодіями стільки ті ж чинники, які я вже називав. Це та географія, це навіть і складності в самому доказуванні, в доказовій базі.
складно. Інтернет-провайдери різні, ну, багато чого такого, що не дає можливість оперативно, швидко і розкриті досягти бажаної мети, законної бажаної мети. Тому так. Угу. Ну, все ж таки, є якісь приклади позитивні? Жодного. На жаль. На жаль, жодного. Але цю роботу все рівно потрібно нам проводити, потрібно населенню, ще раз кажу, бути обачливими. І взагалі цього виду злочину, як такого, і будь теоретично могло і не бути. Угу. Або бути мізерним. Але давайте вдумаємося, розбоїв в області, питома вага розбоїв в структурі злочинності області, це у нас 2% тільки. Шахрайств – майже 7%. Угу. Наркозлочинів – 9%. Наркозлочини – окрема тема. Навіть незаконного обігу зброї – там 2,5%, а шахрайств – 7%. Тобто головне, аби люди були обачливими і не довіряли будь-кому. Ну що ж, ми вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в нашій студії ми відверто говорили з заступником начальника головного управління Нацполіції в Сумській області Володимиром Бабичем. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з ITV, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.